Зранку в Печеніжині б'ють у дзвони. Так скликають людей на віче. Однак самого зібрання у селищі не було. Громада населеного пункту та навколишніх сіл вирушила до Коломиї. Настрій у людей піднятий. Дорогою співають патріотичних пісень та закликають інші села доєднуватися до ходи. Влада сама зробила це. Вона консолідувала схід, захід, південь, північ. Люди всі готові на крайні міри. Якщо влада не вдумається і не зрозуміє, що народ є наш, єдиний, цілісність України, більше нічого нас не цікавить більше. Досить енергійно, позитивно люди віднеслися, люди самі стали організатором цієї акції. Ніхто їм не пропонував, вони зійшлися і виявили своє таке бажання. Вони підключили всіх людей з навколишніх сіл, тобто печеніжинський кущ вони підняли на ноги, щоб люди йшли організованою ходою. Вже у Нижньому Вербіжі до мітингувальників долучаються автомобілісти. Вони приїхали з обидвох Вербіжів та Великого Ключева. Селищний голова Печеніжина повідомив, що лише за один вчорашній день люди в населеному пункті зібрали понад 40 тисяч гривень для столичного майдану. А ще близько 20 печеніжинців вирушають вже сьогодні до Києва. До столиці Покуття колона зайшла під гаслами «Банду геть» та співаючи патріотичних пісень. 2.5 години, 12 кілометрів здолано. Ми прийшли із Печеніжина, ми прийшли до Коломиї на віче. І зараз я слово передаю своїй колезі Віталії Васильчук. Далі про Коломийське віче вона. Мешканці Коломийщини не збираються зупиняти свою боротьбу. Віче продовжується, також люди продовжують їхати на Київ. Більш детально дивіться в сюжеті.